Вітаю, друзі, це головний день, і далі будемо говорити на тему молодіжної столиці 2023. Серед претендентів, 34 претендентів, дві заявки з Хмельниччини. І чи вдасться Городку, або ж, можливо, Славуті, завоювати цей титул, але будемо сподіватися, що, в принципі, Городку, адже саме регіональний координатор національного конкурсу «Молодіжна столиця 2023» у Хмельницькій області, який відповідає за місто Городок, у нас на відеозв'язку Сергій Щур. Пане Сергію, добрий день. Добрий день. Давайте першу розберемося, що ж це за такий конкурс. Титул, молодіжна, можна сказати. Та, титул, насправді. Молодіжна столиця – це всеукраїнський конкурс. Він проводиться щороку, аби відзначити найкраще місце для проживання саме української молоді. Конкурс традиційно проводиться ще з 2017 року. Його ініціаторами є Міністерство молоді та спорту України, також Український інститут міжнародної політики та Національна молодіжна рада України. Як ж бачимо, що вже оприлюднений навіть список учасників цього року, було подано 34 заявки, як Павло говорив, 19 областей України взяли участь, і серед заявок навіть є і обласні центри, і невеличкі містечка. Як бачимо, тут немає ніяких жодних обмежень. Пане Сергію, як вирішили, що Городок має взяти участь у цьому всеукраїнському конкурсі? Вирішили, тому що в минулі роки ми підтримували Хмельницький у пориві і в боротьбі за звання молодіжної столиці України, але, на жаль, Хмельницький тричі потрапляв у фінал, але не виборов цього почесного титулу серед молодіжних ініціатив України. І тому вирішили в цьому році самостійно податися, тому що ми вважаємо, що Городок саме на цьому конкурсі може здивувати молодіжну спільноту України, то що в нас відбулися якби відкриття і музею, тобто саме в культурному плані ми добре виросли, і відкриття IQ-центру, де можуть працевлаштовуватися молоді спеціалісти. Я думаю, що це такі моменти, які, можливо, конкурсна комісія оцінить, і ми будемо претендувати на перемогу. Подання заявки, чи забрало у вас багато часу, чи як це така бюрократична так? складова? Так, насправді подання заявки і написання її, подати саме легше, а от написати було важко, тому що в нашому випадку, саме в Городку, ми збирали інформацію по відділах міської ради, потім разом сідали молодіжною радою і доопрацьовували заявку. Тобто в нас інформація подана, я думаю, що більш-менш структуровано, чітко, лаконічно і подано не тільки з позицій місцевої міської ради, а й з позицій молодіжної ради, де ми показали, як і молодь працює, які проекти реалізовує, і як в культурному житті приймає участь, як приймає в суспільно-політичному житті міської ради. Все це ми виклали чітко і подали. Ну, фактично, десь 2-3 тижні пішло на написання заявки. Які найскладніші були питання у вас в заявці? Перепрошую. Які найскладніші питання особисто для вас були в поданні заявці? З якими такими найбільшими і найважчими, можна так сказати, проблемами, питаннями зіткнулись? Для мене особисто найважче було зібрати інформацію, тому що я лише 5 місяців, як проживаю в Городку, до цього я проживав в іншому місці. І мені було важкою перепоною це незнання багатьох якихось моментів, саме що робилося у місті. Але мені колеги допомогали і працівники міської ради, які по крупинці надавали інформацію. І я думаю, що ми достойно показали, що таке що в Городку робиться в молодіжній політиці, як молодь реалізовується тут у місті. Давайте тоді ж поговоримо ще й про конкурентів. 34 заявки. Конкуренція доволі сильна, доволі серйозна. Чи ознайомлювались ви з іншими заявками і кого обрали таким найвизначнішим конкурентом для себе?
На жаль, навіть якщо я є регіональний координатор, я не можу бачити інші заявки. Я думаю, що варто виділити серед решти це Чернівці, які зробили гарний промо-ролик участі в конкурсі «Молодіжна столиця України». Але я думаю, що на шанси на перемогу мають усі, тому що франшизою «Молодіжної столиці України» є європейський конкурс «Молодіжна столиця України», «Молодіжна столиця Європи». Власне, там конкурс полягає в тому, щоб показати, як реалізовуються проекти в менших таких містах. І я думаю, що якби в нас, де більше можливостей, це, звісно, в містах-мільйонниках, якби перемагали такі міста, як великі, то Київ, Харків, Запоріжжя, Дніпро, це би перемагали щороку, але як ми бачимо, зовсім інші міста перемагають. Це і Острог, Кам'янець-Подільський, Львів. Тобто я думаю, що шанси у Городка, і в тому числі в Славуті, де є також креативна молодь, і вони реалізовують круті проекти, у нас є шанси у всіх. Чи є, можливо, так, маєте вже якісь певні плани в разі виграшу і в разі обрання молодіжної столиці? Що це особисто дасть для Городку в цілому? Так, пане Сергію, чи чули ви нас? Не чув. Повертаючись до питання, чи вже запланували щось в разі виграшу, якісь, можливо, певні проєкти, і загалом, що в цілому виграш дасть для Городку? Ну, так вже деякі плани є. Не буду їх відкривати, але в цілому виграш дасть змогу добре себе заявити на всеукраїнському рівні. Це тому, що конкурс, він передбачає перш за все промоцію, і він є іміджевим. Якихось там інфраструктурних проєктів він не дозволить реалізувати, чи там по благоустрою. Саме іміджева складова є основна, в тому числі і проведення в місті, яке переможе, це всеукраїнського молодіжного форуму. Так, ну тоді фактично давайте поговоримо про критерії відбору того, хто ж стане переможцем, і чи Городок враховує всі ці критерії, аби, можливо, стати молодіжною столицею 2023. Отже, перший критерій – це зацікавленість та спроможність міст якісно змінювати молодіжну політику на міському та регіональному рівнях. Як тут ситуація в Городку, і чи дійсно є ось це спрямування на молодіжну політику? Так, спрямування є, тому що саме в цьому році, в Городку, саме в минулому році, в 22-му році, перепрошую, була створена молодіжна рада, яка вже напередодні різдвяно-новорічних свят реалізувала один благодійний проект. В тому числі ми і в заявці це відобразили повністю, як молодь представлена і в депутатському корпусі, тобто як в суспільно-політичному житті міста себе проявляє, які проекти реалізовує і на культурному фронті, і на спортивному, та інших. Якщо так продовжувати говорити про ці критерії, то залучення до процесів молодих людей, їх формальних чи неформальних об'єднань. Чи є в Городку дійсно такі об'єднання молоді, які готові змінювати своє місто, рухатись далі, створювати молодіжні якісь молодіжні ради, проєкти і так далі? Так, є кілька громадських організацій, які активно працюють, їхня діяльність в тому числі висвітлюється і на місцевих сайтах. В тому числі і є молодіжна організація, яка активно підтримує охорону культурної спадщини, тому що, якщо, можливо, ви знаєте, можливо, ні, в минулому році в Городку відбувалися розкопки, і було знайдено фундамент городоцької фортеці, і тут ініціативною групою саме виступила молодіжна організація. Молодь зараз активно працює в такому молодіжному просторі, це на 4-му поверсі Городоцького краєзнавчого музею, де саме молодь учнівського віку має можливість працювати в сучасній хімічній лабораторії, тобто це є такий потужний молодіжний хаб, там є місце і
в їхньому навчанні, вони навчаються і ораторському мистецтву, і реалізовують різні проекти саме на базі проєктів, які там реалізовуються. Це G-School, G-Hub, G-Club. Ну ось якщо теж говорити і про представників міської влади, чи підтримували вас під час оформлення заявки, і чи ви заручалися їхньою підтримкою, можливо, в майбутньому для фіналу там і так далі? Так, є всестороння підтримка, і якщо брати до уваги фінал, то я думаю, що міський голова вона нас підтримає в фіналі і допоможе нам перемогти в цьому конкурсі. Тому що однією з таких умов, таких неписаних правил, це є участь міського голови у фіналі. І, до речі, міський голова робить активну ставку на молодь в місцевому самоврядуванні, залучає молодих спеціалістів, в тому числі я вважаю, що це є правильно, коли є вже такий кістяк з досвідчених працівників, і залучати молодь креативно. Десь, можливо, ці ідеї з молоді, вони в правильному напрямку спрямовуються, коли є поряд саме люди, які мають багатий досвід, мають які вже певні, як би це сказати, дорожні карти в різних реалізаціях попередніх ними проєктів. Тому я думаю, що нас і підтримували, і будуть надалі підтримувати у міській раді. Ну, насправді, на Хмельниччині в нас вже була в 2019 році Кам'янець-Подільський молодіжною столицею України. І, в принципі, це було вже так доволі давно. Але чи ви зв'язувались з представниками з Кам'янця-Подільського, хто організовував саме подання заявки на молодіжну столицю для того, щоб, можливо, вони вам якось допомогли в підготовці, так би мовити, вас підтягнули в якихось питаннях для того, щоб ви перемогли в цьому конкурсі? Власне, особисто я знаю деяких людей, які брали участь в написанні заявки і Кам'янця-Подільського, Дунаївців, Хмельницького, але якщо чесно, то радився я лише в цих питаннях з головою молодіжної ради при Хмельницькій ОДА, це Іллею Осадчуком і Ольгою Мороз. Саму заявку писали самостійно, відштовхуючись від свого такого досвіду життєвого в написанні попередніх заявок, в тому числі кілька років тому мені вдалося написати чудову заявку на конкурс «Найкращі села України», де Меджибіж тоді, заявка моя була сама краща від України серед 300 проєктів. Тобто я думаю, що враховуючи попередній свій досвід, то заявка наша від Гуртка є хорошою, і ми маємо шанси на те, щоб дійсно нас помітили. Якщо говорити про обмін досвідом, Павло вже торкався теми із Кам'янця-Подільським, насправді в рамках цього конкурсу пропагують обмін досвідом між претендентами. Їх 34 цього року, є з ким радитись, обмінюватись досвідом і проєктами? Чи вже були якісь перші співпраці, можливо, або ви плануєте їх робити найближчим часом? По співпраці, я думаю, що якщо ми вийдемо у фінал, і де буде 10 найкращих міст, які реалізовують найкращу молодіжну політику, тоді в нас з'являться і нові знайомства, і ми тоді поділимося одні з одними проектами. Я думаю, що саме на таких заходах, де ми можемо спілкуватися на рівних одні з одними, молодь з заходу, сходу, півдня, з різних регіонів. І найкращі практики ми можемо запозичити, почерпнути. Особисто я кілька днів тому моніторив ситуацію по тому, як висвітлюється участь різних міст і населених пунктів у конкурсі «Молодіжна столиця України». Побачив, що, наприклад, є місто Чорноморськ, яке зараз дуже цікавий проєкт реалізовує
відстовхуючись від своєї участі у молодіжній столиці України 2023, я думаю, що можливо, якщо буде підтримка серед однодумців молодіжній раді, то щось подібне ми в себе також в грудку спробуємо запустити. Ну, також не хочеться озвучувати, що саме, яка суть того проєкту. Ну і наостанок, що хочеться поговорити і про підтримку, зокрема про підтримку громади. Чи можуть вони вас підтримувати в цьому проєкті, в цьому поданні, і що загалом можуть зробити? Ну, власне, про те, як міська влада працює в напрямку молодіжної політики, ми це висвітлили в заявці. І вже ми про це говорили, що підтримка є і підтримка буде і надалі. То а сама громада, громадяни, чи можуть підтримувати? А, ви маєте на увазі саме жителів так, і громади? Так. Ну, дивіться, в даному випадку заявку подала це молодіжна ініціатива. І це якби буде перемога від молодіжної ради, чи, наприклад, отримання досвіду для молодіжної ради. І якби, щоб сказати, що широко вона охоплює там все молодіжне середовище міста будь-якого чи громади, то цього я не можу сказати.